СБУ звонила. А, нет. Пойдем, Денис? Да. Можно я как-то... Скажите, пожалуйста, вы узнаете этот столик? Да, это мой столик. А когда он у вас пропал? Ну, мы уехали, оставили ключи соседям и приехали, столика не было. Это соседские куртки, это моя. Велосипеды. Это велосипеды мои. Соседский, я вам еще раз говорю, люди пришли с чемоданами. Столовые приборы ваши? Наши это столовые приборы. Какая надпись на столовых приборах? Да я не помню сейчас. Я не помню, даже у меня в сумке сейчас мое золото. Мое что золото. Что там золото вашего? Кольца, цепочки. Сколько? Ну вы женщина, вы не знаете. Ну много. Ну понятно. Поискать здесь, вот все. Здесь были куча народа. Это мое золото. Все мое. Это мне муж подарил. Это арабское золото. У меня муж палестинец. Здесь вещи, ну, чисто людские. Это кольцо тоже я покупала. Все вот на сланды. Я должна вещи, которые здесь. Я не знаю, чьи здесь. Мобильный телефон Samsung. Ваш, правильно? Какой? Я не знаю. У меня был Samsung, но я не знаю. Это вот... Ну, в принципе, даже... Просто вот так вот... Нет, он знает. Я потом сказала, говорю, я у тебя заберу с мусорки то, что ты выкинул. Он у себя под дом выкинул. Я говорю, я у тебя вот это заберу. Он говорит, хорошо. Я говорю, чтобы потом не было претензий. Да, это его... А вот это я. Ну, это его дети писали. Россия, вперед. Да. Но она мне дала его. Она вам, а вот, послушайте, вам сделать, все дают. Разрешение где? Разрешение, но у меня оно есть. Где оно? Ты сам понял. Это лично мой телефон. Ну там деньги лежат, там документы. Это два моих телефона. Деньги ваши? Да это сувенир. Гуманитарная помощь, они с ценником, гуманитарная помощь. Они, короче, говорят, что они с ценниками. Но вы-то их покупали. Да каких 8 велосипедов? Старые велосипеды, вы посмотрите. Балансиаго. Дима! Дим, давай сюда. Подожди, Габора, пиано, туфли. А? Есть, вот сейчас. Ну, то не ж. Після встановлення контролю над територією міста Ірпінь Київської області почалось відпрацювання цієї території. Були створені спеціальні групи національної поліції, які розпочали проведення слідчих дій. Під час відпрацювання отримано інформацію, в тому числі від місцевих мешканців та від управління стратегічних розслідувань Київської області, про те, що мешканка міста Ірпінь вчиняла крадіжки, ну, мародерила з приватних будинків громадян, які евакуювались під час активної фази збройної агресії РФ проти України. Нами було отримано дозволи слідчого судді, проведені санкціоновані обшуки за місцем її проживання, в ході яких ми вилучили речі і дорогоцінні предмети, які належали третім особам. Це були ювелірні вироби, це була побутова техніка, це були дорогостоячі велосипеди по 5-8 тисяч доларів США, це навіть був колекційний алкоголь. Щодо характеристики цієї особи, то це місцева мешканка, яка ніде не працює, вела аморальний спосіб життя зі слів сусідів, вживала спиртні напої, неодноразово попадала в полі зору правоохоронців, на неї навіть складали протокол про адміністративне правопорушення за домашнє насильство відносно своєї матері, за конфлікти з сусідами. На даний час маємо підтримку Офісу Генерального прокурора та планується повідомлення фігурантки про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Крім того, ще в ході обшуку в неї було вилучено ворожу символіку. На питання слідчого, звідки в неї ці речі, вона повідомляла, що ці речі їй надали самі власники з метою їх збереження. Однак навіть в ході проведення обшуку поняті понаходили свої речі та повідомляли, що це їх викрадене майно. Крім того, за ініціативою слідчого під час проведення обшуку було створено групу у месенджері. Та місцеві мешканці підходили і дійсно показували на майно, яке їм належить. Вона його викрадала.
Наразі от одразу ж було встановлено близько 10 потерпілих. Зараз ще тривають слідчі дії, встановлюються інші особи, які завдали, яким завдано матеріальної шкоди. По результатам проведення всіх слідчих дій буде надано юридичну оцінку діям фігурантки, в тому числі за те, що вона співпрацювала з російськими окупантами та зберігала за місцем свого проживання заборонену символіку. Її дії будуть кваліфіковані за статтею 185 частини 4, це вчинення крадіжки в умовах воєнного стану, однак остаточна кваліфікація буде надана пізніше після збору всієї доказової бази.